Шановні колеги, шановні глядачі, вчора я дуже вдячний, ми оперативно прийняли закон за основу та в цілому, який врегульовує всі ті проблеми соціальні, соціально-економічні, політичні, психологічні, які пов'язані з демобілізацією, яка зараз йде повним ходом. Десятки тисяч людей зараз демобілізуються. Але одночасно ми хотіли би звернути увагу, що російський агресор, на жаль, нікуди не зник з нашої землі. Ми повинні бути готові до будь-якого розвитку сценарію. В даний момент закінчується перша хвиля мобілізації, частини укомплектовуються, іде бойове злагодження. Демобілізованих, яких фактично є десятки тисяч, цим законом пропонується перевести в так називаємий резерв першої черги. Що це означає? Ці всі люди, в переважній більшості, мають бойовий досвід. Вони мають ті частини, де вони служили. І передбачається, що у випадку форс-мажорних обставин, за рішенням президентом, рішенням парламенту, вони будуть призиватися вже мобілізовуватись не по тій схемі, яка була раніше, а саме через військкомати, через бойове злагодження, а напряму в свої частини. Це так називаємий резерв першої черги. Я буду молитися і надіятися, що до цього не дійде, але ми повинні бути готові, і я прошу проголосувати парламент і рішення комітету відповідне проголосувати за основу та в цілому в редакції комітету.